Від імені командуюча української добровольчої армії Дмитра Яроша, від імені своїх побратимів, які зараз стоять, виконують свій обов'язок на передовій, передаю вам всім вітання з нинішнім святом. А також ми посадимо тут одне деревце, яке в кінці місяця, минулого місяця, я викопав на передовій в селі Мар'янці, на садибі розбитої хати, невідомо, хто там перед тим жив, для того, щоб оця символічна естафета боротьби наших попередників і тих хлопців, які на передовій воюють з тим самим окупантом, з Москвою, вже не червоною, а триколоровою, але все рівно одним і тим самим ворогом. І допоки цей ворог не буде поконаний, а я глибоко переконаний, що він буде поконаний, доти нам вільної України, на превеликий жаль, не буде. Доконаємо Московську імперію, обов'язково здобудемо і обов'язково повалимо режим внутрішньої окупації. І нехай ті, хто теж любить Україну, можливо, краще за нас, але, на превеликий жаль, без українців, нехай не ігнорують і нехай не граються з націоналізмом, бо Україна буде обов'язково. І ми хочемо перемогти, ми можемо перемогти, і ми переможемо. Слава Україні! Героям слава!